Якщо вам потрібно потрапити до Словаччини, або ж ваш маршрут пролягає саме через територію цієї країни, зробити це можливо тільки в одному місці, а саме в міжнародному пункті пропуску «Малий Березний» Убля. У зв'язку із блокуванням основного транспортного коридору із Словаччиною пункту пропуску Ужгород, прикордонники радили громадянам перетинати кордон саме у Малому Березному. Даний час усім подорожуючим ми рекомендуємо їхати на пункт пропуску «Малий Березний», де пункт пропуску функціонує в повному режимі, здійснюється пропуск осіб. Наразі блокувальники ще до сих пір блокують дорогу до пункту пропуску Ужгород. Також вчора була спроба заблокувати дорогу, яка веде до пункту пропуску Чоп-Захонь. Однак вчора близько 18 годин дана дорога була розблокована. Та навіть тут водії відчувають певні труднощі, пов'язані з блокуванням кордону в Ужгороді. Як наслідок, блокування основного пункту пропуску до неабиякі черги тут. Ну, та є з тої сторони, але та так не буває туди. Коли то є вольний, не знаю, в чому низька так то є. Тобто є і легше, швидше, так? Да? Скільки часу вже стоїте тут? Нам не много стоїмо. Півгодини, може? Півгодини. Гей, то сам почув. Ми чули, що в Ужгороді заблокували кордон, тому з дружиною вирішили повернутись додому саме через цей пункт пропуску. Адже поки що тут це вдається зробити. Водії, які їдуть далі в країни Центральної Європи, скаржаться на так званих пересічників. Кажуть, саме через них зараз на кордоні утворилася довжелезна черга. В Ужгороді вони взагалі нікого не пропускають. А тут задля пересічки змушують інших водіїв стояти годинами. Утворилася черга, тому що Ужгород не працює, а всі, можна сказати, двинулися сюди. В Ужгороді там стояли 2 часа. Питалися договорити. Нічого не вийшло, і вирішили, що сюди, може, тут пройдемо. Подивимося, скільки тут простоїмо. Може, до обіду, до вечора. Та якби там не було, потрапити автомобілем з України до Словаччини наразі можливо тільки через Малий Березний. Однак і тут, паралельно із блокуванням пункту пропуску Ужгород, місцевих власників авто з іноземною реєстрацією закликають влаштовувати аналогічне блокування.